Щаслива подружня пара із Малої Виски крокує до свого нового авто. Його Вікторія називає різдвяним дивом, адже автомобіль виграли в лотерею. Так, як і багато на сьогоднішній день людей також пише, що це неправда, там коментарі різні пишуть. Ми теж були з тих людей, що в таке, ну, я особисто не вірила. Тепер вірю. Лотерейні квитки Вікторія разом з чоловіком купують вже близько 20 років. Втім, жодного разу не вигравали. Потрібно було придбати 4 квитка вартістю мінімальна там 108 гривень. Я придбала 4 квитка. Коли жінці зателефонували і повідомили, що вона виграла авто, спочатку не повірила. Зразу в жар кинуло, наче одежу знімати. Не вірю. Чесно, ну, я не вірила, поки не провірила це все сама. Автомобіль Вікторія вирішила подарувати своєму чоловікові на День закоханих. Він в цей день святкує своє 50-річчя. Жена подарила на день народження, на юбілей. Це двійний праздник, так що вже є средства передвиження. Будемо їздити, буду возити, учити жену. Мечтали, домічталися, виграли. Водити машину Вікторія ще не вміє, але вже записалася до автошколи. Всім радить мріяти та вірити в дива. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.